Цьому будинку по вулиці Гойде 25 років. Пан Олександр отримав тут квартиру в 1993 році. Каже, з того часу у під'їзді жодного разу не провели навіть косметичного ремонту. Все це, що робилося, це силами людей, так як у одних торжество, у вторых свадьба тут, то есть у нас свадьбы тоже здесь происходят. И они белят перед этим, делают косметический ремонт. Значит, единственный этаж у нас, вот я могу показать, который остался с 93-го года, его никто не трогает, потому что люди получили квартиры, продали их и уехали. Значит, вот здесь мы живем. Добро пожаловать в 93-й год. Машина времени включена, да? Идемте, я вам покажу. Это вот 93-го года, как оно, люди сделали ремонт. На поверсі і справді відчуття, що ми повернулися в 90-ті. Та більше всього чоловік переймається дротами, які висять на стіні ще з того часу. Зжечь наш дом, от ці от всі сопли, вони називаються так. Тут кабеля, телефон, телевізор, електрика. Тут вообще кабель брошенный какой-то, непонятно. То есть, ну вот оно, 93-й год. Щодо даху, то з нього час від часу вода тече аж до першого поверху. Якісь мінімальні роботи ремонтники там провели, але проблему так і не вирішили, каже пан Олександр. У придворовій території також коїться безлад. В серпні того року тут міняли труби, все перекупали та й кинули, навіть не закрили люки. Шахти відкриті були. То есть мало того, что туда почему-то никто не упал за целую зиму, не поймали они, это как капкан или ловушка сделаны. Но они еще рисковали нас оставить, строители, вот эти подрядчики, я не знаю, кто этим. Они нас пытались оставить без воды, потому что если бы морозы были 20 градусов серьезные, трубы бы полопали, они открытые, шахты открытые, целую зиму. За наши деньги они экспериментируют над нами. Взяли, разрыли, поставили эти камни, кирпичи. Землю нарыли. Здесь, если что-то случится, здесь ни пожарка, ни скорая, ни вообще никто не подъедет к дому. Для того, щоб хоч якось попередити про небезпеку, місцеві самі встановили попереджувальні знаки у вигляді гілок. Так безвідповідально до своєї роботи ставляться і інші служби, каже чоловік. Эта труба не покрашена, і газове хозяйство считает, що это, ну, это в норме. А дома попробуйте ви запустить газ провести, они с вас не слезут, пока вы не покрасите трубу, не пошкурите, не приведете в порядок. Почему двоякі такі стандарти? За те, щоб у дворі прибирали та слідкували за порядком, у самому будинку люди платять гроші. Звернення щодо благоустрою цієї території залишилися проігнорованими, каже пан Олександр. Тому сподівається, що хоч у такий спосіб, але їх нарешті почують.